Запорожье в красках. Увидеть город глазами местных художников и архитекторов может каждый, кто придет на выставку «Архитектурный пейзаж». В репертуаре картины как начинающих художников, так и тех, кто уже давно занимается живописью. Наши журналисты тоже побывали на открытии экспозиции и уже готовы поделиться впечатлениями. Увидеть старинные здания, прогуляться по городским паркам и улочкам. Все это запорожцы смогут сделать, придя на выставку в Союз художников. Там свои работы представили 30 местных живописцев. Организаторы говорят, открытие экспозиции приурочено к началу первого всеукраинского художественного пленэра «Запорожский пейзаж». Особливість цієї виставки в тому, що задумували ми її як виставку Запорізького краєвиду. Але насправді не так багато в нас було саме краєвидів Запоріжжя, і тому ми розширили цю тему. Тому ця виставка якби так народжувалася, не скажу, що дуже просто. Але вже останні дні настільки багато нам принесли робіт і дуже цікавих робіт, що вона, я думаю, що дуже вдала. Главная тема выставки – архитектура родного Запорожья. Но художники решили не ставить себя в рамки. Представили на обозрение публики не только городские пейзажи. Есть в экспозиции и немало работ, которые зритель видит впервые. Они были сделаны специально для этой выставки. В целом, вы знаете, она всем цікава, потому что в таком формате не робили выставку, чтобы саме был міський пейзаж. Розумієте, архитектура в этом, в живописи, в графіці, в нашу добу, незалежно от того, что идет. Непрості часи, але мистецтво має жити, і воно, як кажуть, знаєте, має підтримувати нас, і художники мають працювати, і через те саме ця виставка цікава. Тут дуже багато свіжих робіт, яка зроблена саме до цієї виставки. Організатори говорять, кожен, хто прийде на виставку, знайде тут картини по душі. А художники обіцяють і далі радувати публіку новими роботами. Увіряють, для цього у них є все – вдохновення і любов к рідному місту.